Мобілізація в Україні, УГУР зробили заяву, у відомстві нагадали, що на фронті потрібні ресурси, в Україні триває повномасштабне вторгнення, а тому в системі захисту кожен українець може знайти собі місце, про це заявив в інтерв'ю Еспресо представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Що стосується мобілізаційних заходів в Україні, у нас триває повномасштабне вторгнення і війна за виживання. Це означає, що війна не десь там, вона фактично прийшла у кожний регіон, у кожне місто і багато сімей так чи інакше відчули її на собі. Це означає, що й оборонці не десь там, це не люди з металу, їм потрібна ротація, лікування, їм потрібна заміна. Вони, на жаль, гинуть. В системі захисту України може знайти собі місце кожен українець та українка, це не обов'язково має бути участь в штурмових діях. У силах безпеки і оборони потрібні фахівці за величезною кількістю напрямків та спеціалізацій, тож ще раз підкреслюю: кожен зможе себе там знайти та зробити свій внесок у справу захисту України, сказав він, нагадаємо, речник Полтавського обласного ТЦК та СП майор Роман Істомін заявив. Що в Україні кожен військово зобов'язаний чоловік має готуватися до того, що йому доведеться захищати свою країну зі зброєю в руках. Тим часом у Міноборони розширили перелік хвороб, з якими тепер можуть мобілізувати. Придатними визнаватимуть усіх, хто має, наприклад, клінічно вилікуваний туберкульоз, вірусні гепатити з незначним порушенням функцій, безесимптом симптомний віл, певні захворювання ендокринної системи тощо, крім того. В Україні пропонують прибрати граничний вік перебування на військовій службі. Наразі він становить 60-65 років. Відповідний законопроєкт 10084 зареєстрували у Верховній Раді.